Зараз ми знаходимося поблизу ветклініки Хатіко. Саме тут проживає собака Лорд, якому нещодавно небайдужі купили візок. Раніше Лорд був бездомним собакою. Його підгодовували поблизу одного з тернопільських супермаркетів. Та один день повністю змінив його життя. Чи то навмисно, чи випадково, на нього наїхало авто. Собаку забрали до притулку у Дичкові, але він потребував невідкладної допомоги медиків. Повністю знерухомлена задня частина тулуба, травми, бруд та пролежні. У такому стані Лорда привезли у клініку Хатіко. Ми тоді ще психологічно не були готові до того, щоб підняти на лапи таку складну собаку. Але завдяки тому, що ми працювали як єдиний механізм, тобто ви бачите хлопців наших, і завдяки їм фактично собака пішла на поправку. Він не буде таким, як був, але принаймні він може жити повноцінно, наскільки це можливо. Турбота і піклування дали свій результат. Уже на другий тиждень Лорд почав ставати на передні кінцівки. А невдовзі, завдяки допомозі небайдужих, волонтери придбали собаці спеціальний візок, щоб він міг пересуватися. Хочу сказати велике спасибі люди, що ви нам допомагаєте, допомагаєте Лорду безпосередньо. Була можлива купівля візка, вартість цього візка 9 тисяч, з доставкою це 9,350. В нас є всі документи, ми якраз хочемо так само зробити звіт, фінансовий звіт по коштах. Також нам вдалося завдяки доброті людей залучити порядка 17 тисяч гривень, тобто 9,5 майже пішло на купівлю візка. І левова частка коштів вона пішла на лікування і догляд за ним в перші тижні перебування. Лорд лише звикає до візка, тому йому необхідні щоденний догляд, масаж та процедури. До візка він ще не звик, це в нього тільки тренувальний четвертий день. Він ще не знає, як з ним впоратись, як до нього звикнути. Але, здається, йому подобається, що він вже може рухати. Ні, в нього це було, в нього ніколи не віднімалось, коли в нього активність була завжди висока, він у нас досить довгий час, ми вже до нього звикли, як він себе поводить. І в принципі зараз, на даний момент, він тільки-тільки починає звикати. Асистент Всеволод Стадник із задоволенням доглядає за собакою. Для Лорда в даний момент потрібні масаж задніх лап, задніх кінцівок, який зараз робить Тимур. Ну і, звичайно, турбота, любов, піклування. Вам не важко за ним доглядати? Потрібно любити тварин, а решта все, приложиться. Лорд позує на камеру, як справжня знаменитість. Підходить, щоб його погладити. Такий соціалізований собака просто не може залишитися без господарів. І вже є охочі його забрати. Тим більше є надія, що у майбутньому Лорд зможе ходити. Якщо не на всіх чотирьох, то на трьох лапах точно, кажуть ветеринари.